Це говорить Великий Львів, найбільший майданчик заходу України. Ми тут говоримо зі Львова про те, яка є політика в Україні і чого нам чекати, зокрема від нормандського формату 9 грудня, зустріч, яка має відбутися у Лондоні. І в принципі, у нашій студії всі зійшлися на тому, що якогось дипломатичного хисту особливого президента Зеленського не бачать, і те, з чим їде він цей нормандський формат, також не розуміють. Хоча його команда, зокрема Андрій Єрмак, помічник президента, заявив, що план в них є. І навіть є А і Б. Давайте подивимося його цитату, про що каже цей пан. Україна зробить все, щоб добитися припинення війни і миру дипломатичним шляхом. Але ми, безумовно, маємо і план Б. Якщо ми не побачимо сьогодні готовності з боку Росії, будемо тоді не в фігуральному плані будувати стіну і жити далі. У нас є друзі, будемо залучати і брати їхній досвід. Я маю на увазі в першу чергу Ізраїль. Ось така навіть категорична заява будувати стіну на Донбасі. Один вже в нас будував політик Арсеній Яценюк. Починали ми процес побудови стіни. Напевно, що не про цю стіну йдеться. Пан Воротов, які ваші відчуття? Що це може означати? Чи настільки вистачить сили волі в команди Зеленського, якщо щось піде не так, от почати історію з стіною? Ну, насамперед, я хочу повернутися до того, що сьогодні 5 грудня, і крім того, що є 25 років підписання Будапештського меморандуму, сьогодні Міжнародний день волонтера. І я хочу привітати і Марусю з Вірою. І всіх волонтерів, завдяки яким ми вистояли в 2014 році. Всім українцям щира подяка за ту допомогу, яку вони надали армії і добровольцям. А тепер так, буквально тезово. Повертаючись до спочатку виступу Зеленського, де він на початку сказав, що от самі перемовини, сам нормандський формат – це вже перемога, бо 3 роки було застою. Це неправда, це брехня. За ті 3 роки наше Міністерство закордонних справ, ми на міжнародній політиці дістали там певних таких висот, де Україна перестала бути об'єктом політики, а стала суб'єктом політики. Ми почали диктувати. І зараз оці виграші в судах – це наслідки отої роботи, яка була проведена. І попереду є ще суди, які чекають виграшу з боку України, якщо сучасна влада не злиє ті всі речі. А судячи з того, як ставляться до Олени Зеркаль чи там до Міністерства закордонних справ, їх просто відсторонили від будь-яких перемовин, поставили інших людей, які намагаються чинити зовнішню політику, це помилка, і вона має наслідки. І тут я хочу повернутися до слів Миколи Савєлєва, який сказав, що все одно розгрібати доведеться нам. Це правда. Але не тільки за те, що підпише в нормандському форматі президент України, але і за те, що вже наприйняли, напідписували, і зробили на зовнішній політиці, і в турборежимі ті закони не приймали. Тобто за все це доведеться нам розгрібати. Люди ще не зрозуміли, що сталося в країні. От з тим пакетом, повним пакетом, за яким зайшла влада Зеленського. То, що на сьогоднішній день ми маємо. І ще один моментик була фраза про те, що літак Ан-24, їх визнали як учасників бойових дій, нарешті там добилися, від Батьківщини виступав. Насправді, я хочу повернутися до військових моряків, які брали участь фактично в бойових діях в Керченській протоці. Вони не були учасниками бойових дій. Тобто, по законодавству сучасному, яке в Україні існує, от вони не є учасниками бойових дій. І вони статус не отримали. По крайній мірі, на момент повернення з полону вони ще не мали того статусу. Хоча вони реальні учасники бойових дій. Їх обстрілювали, їх захопили в полон. Ворожа країна, країна-агресор, захопила разом з кораблями. І остання теза Ми про зведення стіни говорили, можливо, щось про зведення... за це. Так, дивіться, на сьогоднішній день Російська Федерація не зменшила кількість навчань.
не зменшила кількість там підготовчих заходів, які мають характер агресивний, наступальний. І що би не сталося в країні, що би ми не прийняли, що б ми не підписали, чи ми там Майдан провели, чи ми там скинули цю владу, поставили іншу владу, абсолютно не має значення. Росія йде своїм шляхом, і її мета – знищення України. І якщо ми цього не зрозуміємо, от на цю хвилину, на цю секунду, що всі українці це не зрозуміють, то ми в програшній ситуації. Ну і зрештою, Росія... Слід пам'ятати, що держава – це кров і залізо, як в пісні співається. Свобода – це вістря мечів. І останнє. Зараз в Париж поїхали представники, вимушені переселенці з Донбасу, зі Львова звідси, поїхали в Париж проводити там заходи з прапорами, з плакатами, підтримати і не допустити помилок, які будуть мати дуже важкі наслідки для України. Маруся Зарубій, ваша репліка. Я коротенько. Я просто з цього тексту цього товариша Ермака Зеленського, да. То, що я зараз побачила, да, оце, дякую. Значить так, Україна зробить все, щоб добитися дипломатичних шляхів, тобто миру дипломатичним шляхом. Таке відчуття, що от люди не знають, що це від нас не залежить. Це я хочу до того, що ви сказали, за те, що Путін пребуром. Йому однаково, якими шляхами ви, що ви тут вирішуєте, взагалі це там нікому не цікаво. Він наступав, наступає, буде наступати. Вони що, стіну хочуть будувати? Мені як бійцю, як інструктору, який навчає бійців відвоювати свою землю, просто смішно читати, що люди хочуть будувати стіну. Вони он 100 метрів на станиці Луганській наших вже забрали, той, що за наш кошт відбудовувався міст, там уже захопили 100 метрів, то вже не наші. Там уже бойовики нормально себе... Вони нехай оті 100 метрів спочатку спробують забрати назад, щоб вони ціну знали своїм словам, що вони несуть взагалі. Чи ти думаєш, ти туди прийдеш і почнеш стіну ставити? А нічого, що там збільшилась кількість військ в зоні розведення вже? А нічого, що нові позиції бойовиків в сірій зоні нові з'явилися вже по даним ОБСЄ? Ні одного метра землі ця команда не спробувала ще назад забрати, а таку дурницю вже несуть. І оце ж оці дурні малороси, оце ж їм і вірять, що вони дипломатичним шляхом щось там вирішать. З подивом для мене, я спілкувалася з бійцями, які, для яких війна закінчилася в 15-му році, він собі пішов, сів у жінки під Цицькою і займається фермерством. І він мені оце розповідає, ну, війни, вони ж закінчуються дипломатичним шляхом. Говорю, звідки в тебе це сміття в голові? Ти разом зі мною бачив того ворога. Ти зараз хочеш мені сказати, що з Путіним можна договоритися? Чи ти не пам'ятаєш Іловайськ? Чи як ми з ними домовлялися? І він мені ото киває гривою. Я говорю, тобто, тебе де логіка? Що сталося з тобою? Ти всрали мозги, от, як ти до цього дожив? Що ти бачив ворога особисто, ти був добровольцем, ви воювали з хлопцями. Що сталося з тобою, що тебе так легко надурили? Оце ця зграя, незграб, які взагалі не розуміють, про що вони говорять. Але, дивіться, тут ви говорите про те, що справді. Домовитися з Путіним? Про що? Скільки років? Хто не намагався тільки з Путіним домовлятися? І грузини намагалися домовлятися. Ми ж розуміємо, що Путін веде купу геополітичних ігор і в Венесуелі, і в Сирії. Чому ми чекаємо, що в Україні от він візьме, нами поступиться? Можливо, тоді дійсно побудова стіни. Стіни в вигляді якісної оборони. Якої стіни? Так? Яка вона має бути? Варто додати, що все-таки пише, ну цитату треба слухати, як він це сказав в Лондоні, але в нефігуральному плані. Тобто, можливо, це якась формальна стіна. Я звернула на це, не фігурально. Вони щось там можуть побудувати. Можливо, більше того, просто якось розмежовувати. Не знаю, треба слухати цитату, щоб достеменно розуміти, на сьогоднішній день, от те, що видає ця команда, отут немає ніякої взагалі конкретики. Вони видають загальні фрази, кормлять ними населення, вони не видають взагалі ніяких планів, бо в них їх немає просто. Вони програють справу за справою. Ми відступаємо метр за метром. Вони ще нічого не відвоювали для України в своєму житті, щоб обіцяти золоті гори. Ну, скільки можна ж вірити їм?
Ну, зрештою, ми бачимо. Так, разом бачу, тримає руку пані Фаріон по черзі. Так, ну, насправді про успіх чи не успіх майбутніх перемовин ми можемо вже судити і від, з тих процесів, які відбулися до. Бо ми розуміємо, що самі перемовини – це вже якийсь такий етап, який вже, коли пройдено, я думаю, вже навіть більше, ніж половину шляху. Вже домовлено. Так, коли, або домовлено. І можемо виходити з того, наскільки Україна вже виграла на цьому попередньому етапі. Вона не виграла нічого. Тому що фактично, зверніть увагу, ми виконували всі завдання, всі забаганки Путіна, які він ставив для того, щоб, бодай, приїхати до Парижу. Так само Франція виконувала ці його забаганки. Макрон заявив, що Росія – європейська держава, що вона не асоціюється з тероризмом і розсипався в купі компліментів Путіна. Бундестаг прийняв поправки до законодавства німецького для того, щоб дати широкі двері Північному потокові 2. Тобто всі виконали своє завдання і всі відзвітували кремлівському лідерові про те, що вони готові приїхати до того, щоб підписати фактичну капітуляцію. Це перший момент. Далі. Кремлівська терористична машина, вона демонізує і міфологізує кожен свій крок. А демонізація, міфологізація починається з часу і простору. Зверніть увагу. 9 грудня, не інше. Це 8 грудня Радянський Союз закінчився, що Путін вважає катастрофою 20-го століття, і він хоче відновити, бодай, у такий спосіб 9 грудня своєю перемогою реставрувати імперію. Далі, чому це відбувається в Парижі? Знову ж таки, це тріумф російської терористичної машини. В Парижі було вбито лідера національного руху українців Петлюру. Не можна було зустрічати, не можна зустрічатися з Путіним ані в Парижі, ані в Роттердамі, ані в Мюнхені. Тому що Європа показала, що вона безсила захистити, хоча вона свободна, свобідна, але вона безсила захистити там вільних людей. Там домінує кремлівська машина. Можна було в Конотопі зустрічатися, можна було в Ліоні, у Франції, зрештою, Париж. Це хіба Нормандія? Можна було і в Нормандії, класичній Нормандії, де союзники висадилися в 44-му році і якраз зупинили поширення цієї російської навали на Європу. І далі, якщо ми говоримо, ми мусимо обрати найефективніший шлях для боротьби з Путіним. Пропагандистський – неефективний. Військовий – наразі поки що теж не дуже сильний. Дипломатичний – не дає ніяких гарантій. А що дає поки що? Це наша історія наших найсвіжіших перемог, скажімо. Це юридичний. Росія програє суди. І єдиний вихід зберегти лице президентові України – це вручити Путіну в Парижі позов про те, що ми подаємо в суд за порушення Будапештського меморандуму. Цікава версія, Ірина Фаріон. Якщо ваша ласка, дайте на екран ще раз оцей шедевр синтаксичної думки від цього Єрмака, чи як його прізвище. Я знову сподіваюся, що це прізвище. Все цитовано правильно, щоб ми просто не були голослівними. Ні, це так, я читала це також. Отже, по-перше, цей чоловік Єрмак, він не є помічником президента України. Він є рукою Путіна в Україні і є реалізатором путінської політики. По-друге, Маруся тут говорила про те, що в Зеленського немає жодного плану. Тут, даруйте, не погоджуся з вами. У нього є план. У нього є план інтегрування України в російське тіло, тому що, за своїм мисленням, це є абсолютно московський чоловік. І називати його малоросом, до речі, це робити йому все-таки дуже великий комплімент, тому що це є... Тому що це є, це не про те навіть, що ви говорите, це на загальна думка. Це є абсолютний продукт руского міра, Зеленський, а тепер він не тільки продукт, а інструмент в руках Путіна для того, щоб знищити країну. А тепер в контексті синтаксичного аналізу того, що цей чоловік наляпав. Подивіться, Україна зробить все, щоб добитися припинення війни і миру дипломатичним шляхом. Як можна одночасно припиняти війну і мир? Може, хтось дасть мені відповідь на це запитання? І взагалі, панове, друге запитання. Війни не припиняються. Алло, почуйте мене. Війни не припиняються. Війни або виграють, або програють. Скажіть, будь ласка, у нашому дискурсі, простіть мені це дурнувате слово, але дуже часто його вживають, у нашому дискурсі ви чуєте слово як перемога? Ми маємо перемогти у цій війні. Ви розумієте це? Ми маємо у цій війні перемогти.
Навіть ми не говоримо про мир на наших умовах. Ми маємо перемогти у цій війні, тому що це наша свята земля. І не ми ні на кого нападали, а вони прийшли на нашу землю. Це перше. А тепер, панове, мене дуже цікавить останнє речення. Цей чувак сказав, що він має на увазі, в першу чергу, Ізраїль. Прекрасно. Я просто мрію про їхній приклад, щоб українці врешті-решт запозичили досвід Ізраїлю в творенні своєї держави у двох контекстах. Перше. Ізраїль нещодавно ухвалив концепцію національної держави. Що таке концепція національної держави в Ізраїлі? Ізраїльтянин – центр і пуп землі. Прекрасно, правда? На своїй землі ти маєш панувати. Друге, Ізраїль – це є абсолютно мілітаризована держава. Держава, яка не перестає воювати. І тому... І ця держава, Ізраїль, ніколи не розповідає про мир. А ця держава весь час говорить про що? Про її величність, перемогу. Тому ця держава що робить? Перемагає. І ця держава, на превелике диво, а може цілком логічно, перемагає і тут нас, в Україні. Але я їм бажаю перемагати в себе. А тут, в Україні, має перемагати українець. Тому Єрмак, спасіба! Ми зробили дуже добрий висновок із цієї кострубатої цитати. Маємо ще одного гостя по скайпу. Це Андрій Гергерт, позивний «Червень». Доброго вечора вам, пане Андрію. Ми сьогодні цілу нашу програму дискутуємо про те, чого ж ми очікуємо. Це перша частина дискусії від того, що відбудеться 9 грудня у Парижі, зустрічі Зеленського у нормандському форматі. А з іншого боку, намагаємося також порадити, можливо, це занадто голосно сказано, але поділитися своїми думками, як би мав президент України поводити себе на цій зустрічі. Ваша позиція? Ну, нам з цим президентом ще жити довго і довго, хоча то він так думає, ну, напевно, напевно швидше це все закінчиться, насправді, як ми відчуваємо. Він їде зі слабкою позицією на ці перемовини, він до них не готовий абсолютно. І щось очікувати неймовірне, що з перемоги повернеться, нам не приходиться. Ми сьогодні максимально мобілізуємося в тому, а що робити з тим далі, що він там привезе. Тому ми реалісти, ми зібрані сьогодні, як ніколи, розуміємо, як складно, який завтрашній день великий виклик перед нами стоїть. І от про це зараз думаємо насправді. З практичної сторони. Скільки нас людей, за що ми готові відповісти, наскільки далеко готові зайти, як ми будемо діяти при такій ситуації, при іншій. Зараз така практична дискусія у нас відбувається. Як ви гадаєте, 8 грудня, коли збереться, поки що ми не знаємо, скільки людей збереться на Майдані 8 грудня, це може якимось чином вплинути? Я би також на дві частини це питання хотів розділити. А, на поведінку Зеленського у Парижі, і Б, на те, як Україну будуть сприймати лідери інших країн, які будуть присутні на цьому нормандському форматі. Ну, для нього це позитивно абсолютно, тому що він бачить, що є ті люди, вони сьогодні максимально об'єднують під єдиною ціллю. Є ті люди, які готові взяти відповідальність за країну. Ці люди є, вони кожен день з ними зустрічаюся, бачу спокійний за завтрашній день. Ми можемо взяти відповідальність за цю країну. З іншої сторони, є ті люди, ті ж люди можуть з нього спитати, що друже, а тепер скажи нам, дай відповіді. І повірте, то, що чую зараз серед хлопців, серед побратимів, краще йому приїхати з перемогою для нашої землі. Дякуємо. Так, дякуємо. І ми справді будемо сподіватися, що з перемогою повернеться Володимир Зеленський. Як би там не було, станом на зараз він президент України, і ми разом з ним маємо перемагати. З нами на зв'язку був Андрій Гергерт. Дякую вам за цей скайп-зв'язок. Завершуючи вже наш телевізійний ефір, так, Микола Савєлєв, ну, давайте, можливо, про позитив. Чи ви взагалі не бачите позитиву? Ви знаєте, коли ви сказали, ми чекаємо його з перемогою. В мене виникли питання, а з якою перемогою? Перемогою України, Мич. Ні, ну, з перемогою України, тобто я хочу знати, які пункти мають бути переможні. Да, він може, який, каже, я переміг.
Він ми скаже, здаємося? Я переміг, це перемога. Розумієте, в чому? Ми, наша якщо проблема, ми це не сприймемо як перемогу. То наша і... проблема в чому? Ми постійно живемо ілюзіями. Тому живемо ілюзіями, що 73% голосували проти попередньої влади. А то починаєш аналізувати, а хто там ті війшов 73%? А там ті, що голосували за Януковича, ті, що голосували за Росію, ті, що голосували за Радянський Союз, ті, що голосували за дешевий газ. Та їм Україна десь, не всім 73%, але відсотків 45-50 є. Вони чекають дешевих тарифів. І він приїде і скаже, от вони. А тим, хто чекає байдуже, якою ціною ті дешеві тарифи нам далися. І він прийде і скаже, от я привіз там частину полонених, чи всіх полонених. Бачите, я миротворець, і я їх привіз, от заберіть їх назад. Вони там руками сиділи в тюрмі. Люди, поскільки живуть емоціями, скажуть, а дійсно, а молодець, а діло каже, і каже по-древлянськи, так? А діло каже. А він не діло каже, це ілюзії. Пора перестати жити ілюзіями. Не буде ніякої перемоги в виконанні Зеленського. Тому що це не є президент перемоги. Це, на жаль, не є на сьогоднішній день президент України. Він формально президент України. Але ті дії, які він робить, це є антиукраїнські і антидержавні. То, що там приймає та зелена маса, яка часто навіть не розуміє, за що голосує. Часто розуміє. Пам'ятаєте той скандал, який виник там, що їм давали хабарі по 30 тисяч доларів, і все закінчилось поліграфом, якого ніхто не бачив, якимсь такі, якісь смішні речі. Там він викидає, каже, ну віддали нам катера, там дечого нема, там якісь, ну це несерйозна взагалі розмова, розумієш, чоловіче, якщо ти президент країни говориш про якісь унітази і про 20 пар бушних трусів, то нема що з тобою вести переговори в нормандському форматі. Він собі проходить нормандський формат, виходить Путін, віддає йому 20 пар бушних трусів, каже, Володя, це все, що я можу, розумієте? Можна я за козаків вже вдруге після вашої промови, це мені щось думається, згадується мені за сонечок. Як ви згадуєте за Січ Запорізьку і за козаків, я собі от уявляю, щоб сиділи в селі тітки, от що сваряться між собою через паркан, і раптом починають своїх сонечок жаліти. От що просто на козаків от сказали, оце наші сонечки, ай-яй-яй, пішли, і оце їх вбивають, може дамося? І я так сприймаю, я із тої площини, де воїни поважають себе, де воїни боронять свою державу, вони можуть робити помилки, піти за Зеленського проголосувати, наприклад. Ну, всякі буває. Але вони можуть ще й визнавати свої помилки. Людина їх надурила. Зараз це все видно. Наших воїнів не можна називати сонечками. Це не ваша справа селянська. Взагалі вирішувати за них боронити свою державу чи ні. Вам треба молитися за їх здоров'я, що вони є в цій країні, що є кому встати і боронити цю країну. А ви свого пуділя поставили для того, щоб він їх принизив оцими відходами і відведеннями війська. 20 секунд, Микола Савєнко. Пан Єрмак згадав Ізраїль. Я тут абсолютно солідарний з пані Фаріон, тому що Ізраїль своїх ворогів знаходить в будь-яких інших державах, посилає свої групи, які їх там винищують, викрадають і вбивають. Ізраїль може собі дозволити поміняти 1000 полонених на одного, тому що він свого ворога не прощає ніде. І ми не повинні його прощати ніде. А не говорить Ізраїль про амністію бойовикам. Пані Маруся, мусимо завершити наш телеефір. Дякуємо глядачам «Еспресо». Зустрінемося традиційно. Це проект «Говорить Великий Львів» наступного четверга о 19:15. На все добре. Побачимося наступного четверга. Ми далі. Ми ще є на телеканалі НТА Львівському, а також у соцмережах працюємо, тож продовжуємо наш ефір. І давайте почнемо з цитати Сергія Лаврова, міністра закордонних справ Росії, що він заявив напередодні цієї зустрічі в Парижі. Росія, як член Нормандської четвірки, сформувала рамки, які лягли в основу мінських домовленостей. Ці домовленості передбачають вирішення всіх питань через прямі переговори між Києвом, Донецьком і Луганськом. Зеленський повинен буде докладати і пояснити, як він бачить нам свої дії щодо виконання мінських домовленостей. От мені цікаво, пані Ірина, так, я розумію, що ми зачепилися за... першу пику, то мене відразу в голову лізе всяке недобре. Ну, але для мене отут так, для мене важливо, що Київ має вирішувати всі свої питання через прямі перемовини з Донецьком і Луганськом, але в нормандському форматі Росія приймає участь. Фактично нас штовхають до перемовин з ЛНР-ДНР, що ми маємо їх визнати, сісти і про щось говорити. Принаймні так хоче Росія.
По-перше, ми навіть не маємо вживати цю абревіатуру «ПУ» з трьох букв в першому контексті, в другому контексті. Це по-перше. По-друге, з терористами і сепаратистами ніхто не провадить жодних перемовин, тому що терорист і сепаратист має довічно сидіти або в тюрмі, або, на мою думку, найкраще на електричному стільці. Тобто з ними саме така має бути домовленість. І якщо оцей з конячим ліцом чоловік щось нам радить, то завжди треба робити абсолютно навпаки. Так? От тут абсолютно з вами солідарна. А тепер нарешті я доходжу до цього останнього формулювання «Мінські домовленості». І хочу, щоб наше суспільство врешті-решт почало аналітично мислити. Бо наше суспільство, за геніальним висловом геніального Донцова, це є суспільство безхарактерників. Чому ми маємо таку проблему з нашою державою? Тому що в нас в державі живе немало розумних людей, часом навіть мудрі трапляються. Але ці і розумні, і часом мудрі, вони не мають насправді дуже важливого – характеру. От відсутність характеру призводить до такої катастрофи і до улюбленого спортивної гри українців наступання на ті самі граблі. Так? Тому я дуже хочу, щоб наше суспільство, ото на ніч, подумало собі над тим, звідки у нас взявся мінський формат домовленостей. Мінський формат домовленостей був накинутий Україні Москвою, і мінський формат домовленостей був прийнятий попередньою владою. Ця попередня влада зараз серед інших людей закликає нас на Майдан. Знаєте, що я собі тако мислю, коли я ото їх слухаю уважно? Отаку мала я хату, так? Ото прийшов до тої хати якийсь лібераст кончений, зняв мені дах тої хати, навалив мені купу лайна посередині цієї хати, а тепер, блін, прийшов і каже, чи не хотіла би ти, Ірино Фаріон, поприбирати зараз зі мною все те, що я тобі навалив? Розумієте? Оце вони мені валили. Оце вони мені валили від 25 травня 2014 року і навалили купу оці айгеві стайні, які я зараз маю розгрібати. Звісно, що я вийду на Майдан. Звісно, що я буду все там робити, що я робила і на Помаранчевому Майдані, і на тому Майдані. Тільки я буду надзвичайно критично аналізувати кожний їхній крок. І не дам жодного шансу жодному ліберастові зайти у владу. Жодному, увага, нацдемові також, тому що вони на собі поставили абсолютний хрест. Вони провалили країну після Майдану 2014 року. А найстрашніше, вони почали провалювати сферу, у якій я працюю. А тут, вибачте, комар носа вже не підточить. Вони почали валити освіту. І саме так званий майданівський міністр освіти Сережа Квіт, підкреслюю, Сережа Квіт, зайшов як міністр освіти з гаслом «Ні історії України» і «Ні українській мові» у вищих навчальних закладах. Чому? Тому що вони вирішили максимально нейтралізувати червону-чорну барву Майдану. Ці лєщинки, найоми і вся та інша ліберальна тварь змирилася вже з синьо-жовтим кольором. Цього вони вже подолати не можуть. Їм треба було завалити червоно-чорний колір. Тому тепер я на Майдані буду сторожовим псом і буду їх рвати до останньої краплі крови. Зокрема, тих, які тепер мене закликають вийти на Майдан. Тому що вони призвели Україну до Зеленського. І Зеленський іде тепер тим їхнім шляхом, який вони йому намалювали після 25 травня 2014 року. І ось це є їхні мінські домовленості. І ось ця тварюка зараз може нам диктувати волю. Вони завели в політичний простір назад кого? Медведчука. Медведчук в часи Ющенка скільки мав відсотків, панове, згадайте? Аж один. А скільки відсотків набрав Медведчук на тих виборах? Аж 10%. Тому вмикаємо думалку, максимально виходьмо на Майдан і трясімо за душу всіх тих людей, які брехали по-різному. Врешті-решт. Напрацьовуємо націоналістичний хребет. Будьмо нещадні до тих, які допускали помилки. І якщо ми збираємося об'єднуватися, то треба чітко сказати правду в очі один одному. І не пускаймо знову до влади тих, які вже раз
країну провалили. Добре, так а готова «Свобода» стати пліч-опліч з «Європейською солідарністю» на Майдані в неділю? Пані Ірино. Прошу. Пліч-опліч з «Європейською солідарністю» «Свобода» буде стояти на Майдані? Я не з ними буду стояти пліч-опліч. Я буду стояти пліч-опліч з українським народом, а не з «Європейською солідарністю». Ну, гаразд. Просто таке об'єднання. Ні, з українським народом я буду стояти пліч-опліч. Зрозуміла ваша позиція. Ну, ми вже так десь фіналізуємо нашу програму, тому давайте вже підсумки. Пан Гірняк, до вас запитання. Ми почали програму з того, що згадали, що було 25 років тому, а саме підписання Будапештського меморандуму, який, можливо, так фатально десь міг вплинути на історію України. Ваша позиція, ваш підсумок сьогоднішнього ефіру 9 грудня. Фатальні підсумки для України можуть бути? І що потрібно зробити, аби їх не було? Я вам хочу сказати, що небезпека, безумовно, є. Але я сподіваюся, що цій команді, яка туди поїхала, хватить розуму нічого не підписувати, ніяких критичних речей. От Андрій Гегерт сказав дуже правильні слова. Ми сподіваємося, що Зеленський приїде з перемогою. Ми сподіваємося. Яка це буде перемога? Це питання друге. Але питання стоїть в тому, що я вже називав цю цифру. Майже 400 тисяч людей, які пройшли АТО. Ця команда, яка зараз при владі, хоче ми цього чи не хочемо, але Зеленський на сьогоднішній момент є президентом України. Вони дуже реагують на масові заходи, вони дуже реагують на публічність. І якраз неділя, як на мене, є дуже важлива річ. Я теж в неділю маю якісь свої плани. У мене є сім'я, четверо діток, але я в неділю буду в Києві. Я хочу приїхати, вийти на Майдан, я приїду як Володя Гірняк. Не як представник громадянської позиції, не як депутат обласної ради, хоча обласна рада одноголосно сьогодні прийняла рішення про те, щоб виїжджати на Майдан. Я там буду, тому що я вважаю, що моє місце там. Хто не може поїхати в Київ, він має бути тут. Погоджуюся з паною Іриною Фаріон. Я не буду стояти з тими чи іншими політичними силами. Але я не дивився сьогодні на сесію обласної ради, як голосують представники Європейської солідарності, Батьківщини чи будь-якої іншої партії. Я проголосував за. І вся фракція «Громадянська позиція» проголосувала за це звернення, тому що воно є правильне. Тому, коли ми займемо позицію, будемо сподіватися, що воно, скажімо так, убезпечить цю команду, яка поїхала в Париж від якихось, скажімо так, м'яко кажучи, непродуманих кроків. Будемо на це сподіватися. Якщо, не дай Боже, я хочу пригадати, яким чином починався Майдан у 2013 році. Всі пам'ятають, на Михайла, здається, перший захід був. Був перший захід, був мирний Майдан. Я пригадую, коли ми всі поїхали, і я, чесно кажучи, був вражений, бо я думав, що буде менше людей. Але коли ми приїхали, тоді сцена була на Європейській площі, а зібралось 1040, може 50. Зібралася мирна акція. Всі тоді говорили Януковичу, підпиши угоду. Пам'ятаєте, що це відбувалося? І ми були вражені, що приїхало так багато людей. Він не підписав, тобто підписав іншу угоду. Відбулось побиття студентів, і на наступну неділю приїхали мільйони. Мінімум мільйон людей був в столиці. Вийшов весь Київ. Тому на даний момент, коли в неділю будуть відбуватися мирні маніфестації, мирні заходи, якщо, не дай Боже, щось буде не так, ми будемо радитися, але комітети опору вже потрошки в областях формуються. Зрозуміло, коротко. Пан Гарасим, ваше завершальне слово сьогоднішній програмі. Насправді, на мою думку, третій Майдан, якщо десь потенційно так можна назвати, 8 грудня в Києві, має великий шанс стати історичним Майданом. Тим Майданом, який попередить велику кривду, велику шкоду і для України. Тому що попередні два Майдани були наслідком, вони вже були реакцією на те, що відбулося. Шанс українського народу, української нації, українського суспільства, небайдужого суспільства, 8 грудня зробити так, щоб випередити, щоб перемогти і щоб не дозволити статися якомусь такому лихові в Парижі, яке потім знову коштуватиме тисяч життів українців. Микола Савєлєв, ваша хвилина, буквально по хвилині маємо ще. Розумієте, все не так просто, як нам здається на перший погляд. Путін влаштує будь-який сценарій в Україні. Його влаштує сценарій громадянської війни, його влаштує сценарій третього Майдану, четвертого Майдану, особливо, якщо третій буде битися з четвертим Майданом. І потім, якщо політики між собою пересваряться і почнуть гристися, і з'ясовувати, хто з них справжній політик-націоналіст, а хто не справжній політик-націоналіст. І це буде неправильно, тому що Мінські домовленості підписувалися, коли 40% техніки було знищено, і не було чим перекрити, правда кажу, не було чим перекрити вхід від Криму вхід сюди, на територію України. Збирали де-не-де яких людей. Тому ми маємо бути дуже обережні в тих речах. Перше, що вийти треба, і треба вийти всім, це факт.
а потім як реагувати. Тому що я знаю, що є Зеленський, а є Коломойський. І я не вірю, що Коломойський не контактує з Росією і контактує з Зеленським про свої, в першу чергу, комерційні плани. Не вірю. Тобто, якщо будуть вирішені якісь питання на шкоду Україні по газу, то я впевнений, що там буде присутня рука Коломойського. І там буде присутній і Зеленський. Не може бути, що Зеленський поїде за парфумами в Париж. Він не за парфумами для Олени їде своєї дружини. Він їде вже з чітко визначеним планом. Ким визначеним? Це 16-те питання. Бо Зеленський є некомпетентний, щоб самому собі визначити план. Казати, він їде членами своєї команди. Та сьогодні перерахували всіх членів команди Києва. Там хіба ще про Пристайка можна говорити, як про якусь людину, яка на щось впливає. А все решта, от чого я боюсь. Що він приїде або не приїде, або трошки затримається подивитись на реакцію. Дивіться, як вони роблять. Закидають якусь річ, потім дивляться, чи ця річ в суспільстві проходить. Якщо проходить, вони її продовжують моделювати. Якщо не проходить, вони віддають трошки назад. Тому що коли Зеленський каже, мета зустрічі є сама зустріч, це неправда, я в це не вірю. Тому що не Зеленський цим керує. Дякуємо. По 40 секунд. Боротов і Звіробій, закінчуємо вам ефір. Ну, напевно, хочу трошки позитиву додати. Ну, по-перше, слід пам'ятати про те, що ми все одно переможемо. Ми є нація переможців, і ми не здамося, і будемо битися і боротися. І наша перемога буде однозначна. Перше, до Мінських угод і нормандського формату, то, що там має відбутися. Ви дивіться, от правильно зазначив пан Герасим, що у нас є дати, є місця. І дивіться. Мінський формат відбувається, ну, нормандська четвірка від засідань відбувається в Парижі, так? Куди приїжджає Путін після підписання 8 грудня в Білорусі, де йде об'єднання з Білорусією, там вони мають щось підписати, так? Ну, фактично поглинає Білорусь. Має бути Білорусь. Зустріч Путіна і Лукашенка, якщо не понесе, можливо, навіть 6 грудня. І, ну, там є місце, можливо, Сочі, але ця зустріч має відбутися. І зараз дуже багато розмов про остаточне поглинання Росією і Білорусі. Ну, це така. Ну, це вже нюанси. Так, це нюанси. Але сама ідея. Путін має туди приїхати, в Париж, вже як переможець, який щойно підписав, об'єднав, поглинув і так далі, і таке інше. І Україна наступна. І це буде і такий заявка на перемогу в тих перемовинах, які мають відбутися вже в нормандському форматі. Якщо цього не станеться, ну це буде козир нам, плюс нам, додатковий, бонус, так би мовити. Але з чим їде Зеленський? Він ні з чим не їде. Він їде з тою слабкою заявою, на якій він говорить про те, що ми маємо про щось домовитися, і це вже перемога, що з нами хочуть поговорити. Ну це, вибачте, це ні про що. І приниження. І тому треба просто розуміти, що щоб не сталося, щоб там не підписали, я знову повертаюся до того, про що вже говорив, що нам все одно це доведеться розгрібати. Це ми будемо, українці, розгрібати за свої помилки, за свою дурість, за свої голосування. Все це ми будемо розгрібати за те, що ми зробили. Але нам треба просто об'єднатися і не ділитися отут між собою один. Той кращий, той гірший. Нам всім треба бути разом. Треба дати оцінку. І разом йти вперед до перемоги. У нас іншого шляху нема. Дякую. Отже, інтерв'ю з Марусею Звіробій буде першим у нашому пост-лайв-шоу. Одразу після завершення нашого телеефіру залишайтеся у наших соцмережах, і Маруся Звіробій отримує слово, тому що все. Телевізійний ефір завершений. Мусимо казати нашим телеглядачам до зустрічі наступного тижня. Це був проект «Говорить Великий Львів». Ось таким цей ефір вийшов сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся на телеканалі НТА. До зустрічі.